Президент навіть на противагу панічному ажіотажу. Через брак антисептиків, захисних масок і рукавичок черкащани взялися виготовляти їх власноруч. Рукотворні майстерні розгорнули просто вдома. Що можна зробити самим, аби убезпечитись від коронавірусу, розкажуть мої колеги. Відколи карантин, людей на вулицях Черкас поменшило, однак не всі дотримуються правил. Засоби захисту через дефіцит багатьом недоступні. Пенсіонерка Наталя вирішила проблему самотужки. З марлі шила маску, а в маркеті запозичила поліетиленові рукавички. Кипячу і все, кожен раз прихожу, кипячу. Іду в перчатках, магазин в перчатках. Беру, прихожу, обмиваю все отворкою. Навіть саморобні маски та рукавички – це правильно, переконує проректор Черкаської медакадемії. За фахом пані Олександра – лікарка-інфекціоніст. Каже, пандемія коронавірусу виклик не тільки медикам, а й пересічним громадянам. І носіння маски має стати правилом на кожен день. Ви все-таки убезпечуєте себе від тих краплин слизу чи слини, які може виділяти людина, інфікована вірусом. Крім того, ви убезпечуєте інших людей. Тобто таким чином ми ще й проявляємо повагу до своїх співгромадян і щоб не інфікувати їх. А ось так у медичній академії показують, як приготувати вдома антисептик. Цей рецепт затверджений Всесвітньою організацією охорони здоров'я. На 70% розчин має складатися зі спирту, на 20% – з перекису водню і для зволоження шкіри – на 10% – з гліцерину. В умовах дефіциту етиловий спирт медики радять замінити ізопропіловим або ж спиртомістими настоянками. Якщо говориться про настоянки там різні, да, там календули, там інші спиртомісні настоянки, треба розуміти, що знову ж таки, да, там концентрація і менша. По-друге, ви можете використовувати, але треба враховувати, що вони мають забарвлення, як правило, темне забарвлення. І тому для вас не повинно стати, ну, так скажемо, неочікуваним те, що у вас будуть темна шкіра на руках. Та антисептиком може слугувати і звичайне мило. Щоправда, мити руки в умовах пандемії доведеться часто, довго і за спеціальною процедурою. Дуже важливо, звертаємо вам, починаємо мити тильну сторону правою рукою, ліву руку, лівою рукою, правою рукою. Бачите, я захоплюю тильну сторону і захоплюю міжпальцеві проміжки. А потім вся робота переходить безпосередньо на долонну поверхню. Медики радять такими заходами безпеки не зневажати, особливо після походів у магазин чи просто на вулицю. Адже коронавірус, за даними Центру громадського здоров'я, може жити на металі, папері та пластику до 5 днів. Вікторія Хамаза, Віка Новини.